Ми жилетки відправляємо. Якщо у нас навіть отакі да, без рукавки теплі да. робимо, все таки теж. О, пояса. Все, все, все. Усі ці пояси, теплі шкарпетки, устілки та безрукавки для наших захисниць та захисників з величезною любов'ю і турботою костопільчанки в'яжуть практично безупинно. Скільки виробів вже встигли виготовити, навіть і не рахують, бо ж працюють не на кількість, а на те, аби хлопцям та дівчатам на фронті було тепло і хоча б трошки комфортніше. Кажуть, почали це робити ще до настання перших холодів. Почали в'язати, спочатку, скажу, було важко, не вистачало матеріалу. Ходили, збирали, що в кого вдома було, що де по знайомих збирали. А зараз по гуманітарках ходили, щоб ту ниточку десь якусь роздобути. Але дякуючи всім моїм оцим людям, ми зараз вийшли на досить такий, я вважаю, хороший рівень, тому що ми вже два рази відправили великими партіями. Волонтерять жінки в приміщенні місцевої бібліотеки. Почали займатися цим ще влітку, з моменту заснування з їхньої ж ініціативи у закладі клубу за інтересами. Тоді жінки збиралися один раз на тиждень і здебільшого для спілкування та спільного проведення часу. Клуб за інтересами був створений на прохання нашої постійної читачки Надії Шемодюк. Ми, керівництво закладу, радо відгукнулися на цю її пропозицію і таким чином створили клуб за інтересами «Таємниці рукоділля». Першою метою створення клубу було, перш за все, згуртування творчих людей громади, спілкування, обмін думками, обмін досвідом. Однак вже за кілька місяців жінки стали не просто учасницями клубу, а волонтерками. Кажуть, цього вимагала ситуація в країні, та й залишатись осторонь допомоги армії вони не могли. Щонайменше тому, що в кожної з них є рідна людина, яка нині боронить наш спокій. Однак допомогти хотіли не лише своїм родичам, але й іншим військовослужбовцям. За півроку жінкам вдалося налагодити процес створення теплого одягу, і нині більшість виробів жінки виготовляють у себе вдома. Кажуть, у кожну шкарпетку, пояс чи без рукавку намагаються вкласти максимум фантазії, а головне – любові. Ми працюємо, ми тут мало робимо. У нас дуже багато людей, які допомагають, не приходячи сюди. У мене, наприклад, є така одна, вона член клубу, але вона в'яже вдома. Я їй кажу, ти прийди до нас. Це Люда Голиш, а вона каже, а чого я буду йти до вас, витрачати час, коли я за цей час можу зв'язати. Це, ви знаєте, дуже приємно це чути, наприклад, знаючи, що їх треба і треба, цих шкарпеток чи ще чого. Волонтерки кажуть, усі вироби намагаються робити різних розмірів, усі схеми для них шукають в інтернеті. Разом із тим зазначають, запитів на ці елементи одягу нині надходить дуже багато і подекуди їм банально не вистачає рук. Тож запрошують усіх охочих долучатися до їхньої ініціативи, а за можливості ще й надавати матеріали, з яких можна усе це виготовляти. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.